Команда «Ратник»! Запрошується команда з Конгресу! Дійці Бринзі, переходимо до представлення безпосередньо учасників команд. Тож команда «Червоного кута». Перший боєць. Дворазовий чемпіон України з карате серед професіоналів. Багаторазовий призер чемпіонатів України по бойовому самбо Ростислав Пономаренко! Його колега по команді – дворазовий абсолютний чемпіон України з кіокушинка і карате, володар Кубку України з кіокушинка і карате, триразовий чемпіон України з карате серед професіоналів, срібний призер чемпіонату України з бойового самбо, чемпіон Києва з греблінгу Артем Веклік! І команда «Синього кута». Чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон Європи з тайванського боксу. На його рахунку більше 200 поєдинків в аматорській лізі. Владислав Кукарін-Скандинавський! Його колега, чемпіон світу з кортингу, чемпіон Європи з кортингу Артем Нечебуренко! Вітаємо всіх любителів єдиноборств. Це Hard Combat. Розпочинається протистояння команд «Ратник» із «Конгресу». Для вас поєдинки будуть коментувати я, Дмитро Лазуткін та Микита Дюкарєв, очільник, співзасновник, власне кажучи, промоушену Hard Combat. Добрий день, добрий вечір. Да, нас ожидает интересный поединок, ребята непростые. А здесь главная особенность, что это общий вес командный учитывается. То есть не учитывается вес каждого бойца по отдельности. А у нас конгрессоры, они немного тяжелее, чем команда «Ратник». Но ребята все непростые. Ну что ж, почалася уже такая жара, скажем так, все бійці-універсали. І перейшли до боротьби. Недовго тривав поєдинок у стійці. Жорстко дуже. Атакують хлопці. Ну і все ж таки бачимо певне домінування однієї з команд. Хоча ні, все дуже швидко змінюється. Удари зверху. Бачимо, рефері втручається. Тим часом інший рефері спостерігає за тим, що там відбувається в партері. Підводиться боєць з конгресорі. Неймовірний боковий удар і коліно на додачу. Да, скандинавський ударник. У нього пояс такої ліги кулачних бойов, як Махач. Ну, вот! Важий лікар. Зараз тримається, але недовго. Вочевидь, характеру цьому хлопцю не бракує, але там ми бачимо, що зафіксовану руку дуже і дуже небезпечно. Зараз трохи, можливо, варто прогнути спину, і ось вже так, здача. Ми побачили здачу. 10 секунд, GFT C9.
Щось неймовірне відбувається. Здачі не було, здачі не було. Перетерпів, дійсно, фантастично просто. Здавалося, зафіксовано вже там руку. Ну тут вот она, эта командная работа, то есть напарник прибежал на помощь и... Хороший фронт-кик. Да, да, да. И забирает ногу. А там у пути навпаки, навпаки картина кардинально противлежна. Перший раунд завершу, але хлопці так завелися, що продовжують допрацьовувати. Да. Да, да. Шалене просто видовище, що ти скажеш? Нагадаємо, що за конгресорів виступає Влад Кугарін, скандинавський чемпіон світу з кікбоксингу і чемпіон Європи з муай-таю. А також агресор Артем Нечепуренко, чемпіон Європи світу з кортингу. Ну і їхні суперники, ратник – це Ярослав Пономаренко, дворазовий чемпіон України з карате серед профі, майстер бойового самбо і Артем Веклич, який відомий виступами у кіокюшині на найвищому рівні і перемогами на найвищому рівні. Цікаві, цікаві дуже пари. Ну, і, вочевидь, такі клуби за інтересами, в певному розумінні. Так. За специфікою роботи навіть можна було побачити. При всьому тому, що доволі стихійна картина подекуди розвивалася, але це все було просто шалено. Так, ну, Кіокушин взагалі знаменит тим, що там дуже мужественні ребята, голими кулаками друг друга бити, ну, це дуже непросто. Ну, а тут я більше вижу протистояння ударників і борців. То есть... Але всі ударники, які сьогодні беруть участь, так чи інакше мали вже досвід або в греплінгу, або в якихось змішних видах. Ой-ой-ой, як влітає у стрибку. От той випадок, коли скажу, суддям не позаздриш. Суддям не позаздриш, тому що багато дуже подій у рингу ми бачимо. Дуже, дуже непросто. А що там? Лікар, лікар виводить бійця. Ну, одному проти двох. Тут взагалі непросто. Він проходить ноги, але розуміє, що зверху його будуть бити, тому що в положенні лежачі, навіть якщо ти зверху. Край непросто. Забирає голову, десь передбачувано, і що, намагатиметься витягти руку, але знову ж таки. І знову один фронт-кіком зустрічає. Пропускає, і тут жорстке забивання йде просто таке, здається, це нокаут. Так, так. Ну, мінус один, і тут і так. Мінус бал за удар на кой парті. Має мінус бал за удар на вой. Має мінус бал за удар на вой. Значи, бой, я з тобою, давай. Да, ребята мужественные, ребята... Його ударили. Але рефері знімає бал, так? Не да, зупиняючи да, поєдинок. Так, да, так. Да, чи буде вердикт зараз остаточний? Давайте почекаємо. Ну, скажу так, тут вони 2 на 2 був рівний бой, а коли один проти двох залишається, це не той випадок. Як і в житті, за великим рахунком. Тут случай, да. Ну, а парень мужественный, парень не здається, он готов идти до последнего. И, то есть, это говорит о большой силе. И... Хай-кік проходить в голову, і тут зараз коліна. Таке системне забивання, у боротьбі ховається, він пропускаючи удари по корпусу. Неймовірно, неймовірно. Ясна річ, що одному проти двох край важко. Ясна річ, що
характер є характер, і здаватися ніхто не збирався, я так розумію. І не збирається, ну тут уже діло секундантів. Я б лучше, наверное, на місці секундантів все-таки остановив. Ведь самое главное у нас – это здоровье бойца. Бойца надо беречь. Ну, посмотрим. Там минус балл. Мне, может быть, первый раунд, мне кажется, они даже красный угол забрал. Второй раунд за счет минуса. Ничья. Поэтому третий сейчас может отбегать и еще... И за мужність отримати так перемогу. Ну, цікаво. Давайте чекати. Третій раунд. Головне дожити до кінця раунду, мені здається, так. Розпочинається раунд. Кидається вперед представник клубу «Ратник», але проти двох йому дуже-дуже непросто. Рефері стримує трошечки. Хлопці. Як дотриматися до кінця раунду – це велике питання. Тут треба мати не просто мужність, але й якусь тактику. Я сподіваюся, що він розуміє, що він буде робити протягом цього часу. По корпусу удар. Прихоплює і коліном, жорстко коліном. В голову. І що, знімають бійця? Ні, поєдинок продовжується, подивіться. Ну, красный угол был близок к победе, когда руку чуть не отломали, перетерпел парень. И, ну, я не знаю, яким чином, нібито все було вірно зроблено. І це просто якесь дійсно диво, маленьке диво бійцівське. Вот, все. І здається, представник клубу «Ратник» проти двох все-таки не вдалося дотриматися. Дуже мужественно, дуже. Ну, это особенность, скажем так. Такое придумано впервые в Украине, и не только в Украине, вообще, ну, аналогов подобным турнирам нет. 2 на 2, 4, и общая весовая. В первом полуфинале дострокову перемогу, заявленную перемогою, здобуває команда «Синьоку» та команда «Скрангресса». Можна сказати, що тайсько-хортингівський дует здолав каратистів все-таки. При тому, що хлопці демонстрували мужність і билися до кінця, ну, принаймні. Намагалися зробити все можливе і неможливе. Хлопці молодці. Тут без питань. Але це командна робота. І тут поки тяжело всім приходиться. І ребятам тяжело приходиться. Вони вчаться комуніцирувати друг з другом. У нас ще один півфінал.